Норман Дейвіс – британський історик валійського походження, відомий як автор наукових праць з історії Польщі, Європи та Британських островів. Його книга «Європа. Історія» стала світовим бестселером, а тепер вона є й у нашій бібліотеці. «Європа. Історія» – водночас і стислий, і майже конспективний курс європейської історії, і неоцінений, багатющий тезаурус розмаїтих культурно-історичних знань. Це широке історичне панно, інкрустоване коштовними мініатюрами, захопить і зацікавить кожного, хто не бажує дуже до історії. Автор підійшов до написання свого монументального шедевру, як до створення масштабного захопливого фільму, а саме поєднав загальні плани, перекази найважливіших історичних подій з деталями, вставками літературних замальовок, анекдотів, маловідомих фактів. Надзвичайна ерудиція, літературний хист та почуття гумору Нормана Дейвіса зробили свою справу. Саме тому на сторінках його книги сухі історичні постаті перетворюються на живих людей, разом з якими читач переживає буремні події європейського минулого. Прадавні й новітні, героїчні й ганебні, смішні й шокуючі.